я пишаюсь тим, що я з першого дня був серед тих людей, які хотіли гідності в нашій країні. І я був і на Майдані в Києві, і в Запоріжжі був, і в мене перед очима зараз ситуація, коли ми приїхали в Київ після побиття студентів і йшли через Майдан Незалежності до Софіївської, Михайлівської площі. Я пам'ятаю, яка маса людей йшла, там був мільйон. Моя мета, як думаю, і усіх тих, хто був у Запоріжжі, і в Києві, і в других містах нашої держави, змінити цей режим, який нас і привів до війни з Росією. Це були негідники, які повинні сидіти в тюрмі. 10 років назад ми всі були в шокі від того, що наша, так сказати, тодішня влада могла підняти руку на самих святих, це дітей, студентів. От, і ми всі тоді, вся Україна восстала проти цього. 13 лютого, да, 2014 року приїздить до нас поліцейський і питає, де ваш син. А потім він дуже серйозно каже, ну ми машину згорівшу знайшли. Його викрали, вивезли на територію, на кордон Дніпропетровської і Запорізької області, Червоний Яр. От, і там його от, спочатку розстріляли, а потім спалили машину. Ми кожну неділю вшановуємо їх, кожен день ми вшановуємо їх, тому що Сережі нема і наших героїв, котрі перші герої Небесної Сотні. Ми зараз спілкуємося з друзями, котрі знаходяться на передовій, котрі воюють.